Києво-Печерська лавра – одна з найбільших православних святинь на планеті. Тисячі туристів і паломників з усього світу. Непогано було б відкрити тут піцерію або продуктовий магазин, правда? А це Іллінська церква – ще одна історична пам'ятка столиці. І тут теж можна… Вже не можна, бо тут вже будують житловий комплекс. Дозвіл на будівництво в історичному районі коштує від 30 тисяч доларів. І не дивуйтесь потім, що біля музею чи собору виростають торговельні центри чи кіоски. В Україні гроші вирішують усе. Хто заробляє мільйони по видачі нелегальних дозволів фактично на знищення пам'яток? І головне, хто саботує кінець цього здирництва? Ксенія Костенко, розібралися. Історичний Київ під загрозою тотального знищення. Житлові комплекси та бізнес-центри в останні роки зростають, як гриби після дощу. І все це в заповідних зонах столиці. В нашій державі повністю знищена система державного нагляду і контролю в будівництві. Чому міські чиновники ігнорують кричущі порушення? Відповідь проста і цинічна. Вони на цьому багатіють. Гроші викривають прибуткову схему знищення історичної спадщини міста. Якщо ти хочеш щось зробити, і воно сьогодні є незаконним, тобі просто треба трошки більше заплатити або набагато більше. Робити закон гнучким, хоч і ризикована, але дуже прибуткова справа. Існує певна категорія рішал у Києві, яких всі знають і до яких всі звертаються. Це впливові та відомі на всю країну люди старої влади. Одного з так званих рішал на гарячому у серпні цього року затримали співробітники СБУ і НАБУ. Гучне затримання заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрія Гримчака. Його підозрюють у вимаганні мільйона доларів за вирішення складних питань. Правоохоронці стверджують, що Юрій Гримчак обіцяв забудовнику домовитися з чиновниками Міністерства культури і КМДА про отримання дозволів на будівництво в історичному центрі Києва. Такі шалені кошти платять не просто так. Побудувати висотку біля Ейфелевої вежі – десь настільки абсурдні рішення українського Мінкульту часів Порошенка, якщо пояснити на прикладі Франції. Та вартість квадратного метру в центрі столиці настільки висока, що мільйон доларів – не межа. Саме тому схема успішно працює роками. І всі в будівельній галузі знають, хто в Міністерстві культури займається некультурними справами. Тамара Мазур з Гримчаком домовились на прийом пів ляма зелені для отримання дозвільних документів. Що на це скаже вже звільнена Тамара Мазур, яка була заступницею попереднього міністра культури пана Ніщука. Це для мене дещо дивна і смішна справа. Підозрюю. Не знаходиться ні під слідством, ні за підозрою, не під підозрою. І ще раз кажу, складно зрозуміти, до чого тут Мінкультури. Насправді, не складно. Сьогодні, де-факто, в Києві не існує так званого історико-архітектурного опорного плану міста. Це надважливий документ, пояснює його розробниця, архітекторка Ольга Пламеницька. Історики архітектури, містобудування, археологи, вони визначають території, де можна будувати, де категорично не можна. Наприклад, в охоронних зонах пам'яток будувати не можна. На територіях пам'яток категорично. Цей надважливий для міста документ, який регулює всі забудови в історичному Києві, є частиною діючого генерального плану. Чиновники пожимають плечима. Кажуть, зараз опорний план не діє, а новий роками не можуть затвердити. 2 червня 2019 року ми відзначили таку своєрідну дату – 10 років, як розробляється історико-архітектурний опорний план. Я би сказала, це безпрецедентне явище. Я не знаю опорних планів, які б розроблялися довше.
Якщо би цей історико-архітектурний опорний план Києва діяв, забудувати щось у цих зонах було або неможливо взагалі, або можливо за умови чітких обмежень висотності. І саме тому цей документ, як ми з'ясовуємо, банально загубився десь в дорозі між Мінкультом часів Порошенка та Київрадою. Гримчак з мільйоном може доїхати до Мазур і Міністерства культури там із Ніщуком домовлятись, а історико-архітектурний опорний план ніяк не може доїхати до міністерства. А поки діючого документу немає, Мінкульт разом із КМДА рухає цю карту, як забажає, в залежності від фінансових спроможностей замовника нового будівництва. Тільки уявіть, щоб щось подібне відбувалося, наприклад, у Римі, де біля Колізею забудовник вирішив звести бізнес-центр. А ось біля Лаври в Києві – легко. Місцеві мешканці роками воюють за збереження історичної території. По даному будівництву відкриті 4 кримінальні справи, але на сьогоднішній день нічого не розслідується. Ось вам дії ДБК, ось вам дії департаменту архітектури, ось вам дії пана Кличко. Це ж тобі підпорядковуються ці департаменти. Разом із киянином, місцевим мешканцем Борисом Непомнящим, роздивляємося судові рішення. Пані Мазур, всупереч нормам законодавства, не з'ясовуючи обставини справи, всупереч забороні забудови, нової забудови в буферній зоні Києво-Печерської лаври, а вона особисто відповідає за ці погодження. І таких прикладів безліч. В Києві будуй де і що хочеш. Чиновникам просто невигідно мати діючий історико-архітектурний опорний план. Якщо завтра Київрада прийме план культурної спадщини столиці і всі люди почнуть узгоджувати власні проекти в Мінкульті, як це? Де тоді гроші заробляти? На чому? Ставимо запитання напряму Віталію Кличку. Хто-хто, а він точно повинен знати відповідь. Втім, мер робить вигляд, що взагалі не розуміє, про який документ йде мова. Чому не приймаєте опорний план Києва? Хто вам сказав таке? Генеральний план. Генеральний. Історико-архітектурний опорний план. А його потрібно, щоб його прийняти, його потрібно ґрунтовно пропрацювати. Поки його доопрацьовують, місто потрапляє у міжнародні скандали. Скляний міст Кличка, який неодноразово ставав об'єктом журналістських розслідувань, також побудували з порушеннями. Міністерство культури України та ЮНЕСКО звертали свою увагу про неприпустимість будівництва, оскільки це порушення буферної зони ЮНЕСКО. Однак все одно міська адміністрація побудувала даний міст. І якщо тут правила і заборони ЮНЕСКО київська влада принесла у жертву виключно заради піару, то на більшості інших випадків банально заради грошей. Ось, наприклад, дивіться. Це територія заповідника «Стародавній Київ». Зліва від мене Ілінська церква. Справа від мене ділянка, на якій планується будівництво кількох житлових будинків висотою 7, 8, 9 поверхів. В цей час забудовник хизується козирним розташуванням у самому центрі історичного Києва. З документами, мовляв, все прекрасно. Тут і містобудівні умови і обмеження, видані в КМДА, та дозволи Державної будівельно-архітектурної інспекції. Як кажуть експерти, наявність документів – справа техніки і великих грошей, сплачених в тіньову касу столиці. ДБК Києва – це структура, яка повністю належить, підпорядкована і під крилом Столара. Абсолютно 100% інформація. Прізвище Столар у всіх на слуху номер один. У всіх. Всі, з ким я спілкуюся, кажуть про тіньового кардинала Столара. Будівництво вже почалося при тому, що, як переконують спеціалісти, будувати тут взагалі не можна. Оскільки заповідник не має нормальної, пристойної документації, у забудовників, будь ласка, право першої ночі, як того говориться. Скільки подібне коштувало за минулої влади? З розцінками на нібито легальну, а насправді протизаконну документацію особисто зіткнувся адвокат Сергій Осика. Я особисто намагаюся законно отримати декларацію 19 раз. Вдумайтеся. Зараз для того, щоб отримати документи при переведенні із житлового в нежитлове, ціна коливається близько 30 тисяч доларів. Відповідно до задач та розташування об'єкту, сума могла зростати в багато разів.
250 тисяч доларів. Дозвіл Міністерства культури. І цей дозвіл є документом безапеляційним. А по найскандальнішим будівництвам, кажуть експерти, хабарі вимірювалися мільйонами доларів. Що й підтверджує випадок із затриманням замміністра Гримчака. Уряд Гройсмана зробив все для того, щоб знищити землі, які мають історичну цінність, саме через оцю корупційну нерозбіріху з історико-архітектурними опорними планами. Чи зможе нова влада зламати прибуткову схему попередників, ще не зрозуміло. Так, пані Мазур, яку звинувачували в корупції, із Мінкульту звільнили. Але в першу чергу у цьому питанні все залежить від влади київської, голови КМДА. А Віталій Кличко, як відомо з останніх подій у столиці, міцно тримається за свою найприбутковішу годівницю.